Олег Шилаєв, який він? Він різний. В житті я спокійний, я терплячий. Вікна били? Бив вікна, але не у себе вдома, а у чужих. Я постійно з м'ячем був, загартовував свій характер. Терпи, чекай свого шансу. Так по кругу. Успокаював себе. Ми пройшли на чемпіонат світу у 2006 році. Раз збив жовта, два жовта. І зробив помилку, не повторюй її. Я отримав 4 червоні картки. Щоб зі мною не траплялось, це я в цьому винуват. Можливо, не я, але я винуват. Любов до спорту сильніше страху. Це головне. Усім привіт! Це ексклюзивно з відкритим, і сьогодні спілкуємося з Олегом Шилаєвим, заслуженим майстром спорту України. Пане Олеже, добрий день. Доброго дня. Ви зараз у Дніпрі живете і продовжуєте футбольну справу. Скажіть, будь ласка, що зараз найголовніше відбувається у футбольному житті України? Зараз такий тяжкий час. Ми можемо пишатися, але ж досягнення могли бути значно більше. Багато дітей роз'їхалось. Це головна проблема зараз. Пишатись ми можемо тим, що закаляється характер у дітей. І ця любов до спорту сильніше страху. Це головне. У спорті хотілося б мати кращих результатів, щоб українська збірна показала себе, щоб вона вийшла в той професійний рівень, який ми то втрачали, то знову набували, і ось щоб він більш-менш був стабільним. Чого нам не вистачає, на ваш погляд? Щоб були стабільні досягнення, треба умови плюс кадри. Це професіоналізм кожного тренера в кожній галузі. Ці дві составні, які будуть далі нас рухати. Треба фінансові вкладення робити для того, щоб спортсмени розвивалися? Чи що саме потрібно зараз? Наведу вам приклад. Багато дітей приїжджає, діти мають талант до видів спорту. Будь-то легка атлетика чи футбол, але там нема умов. У маленьких містах, у селах. Оце головне. Ви починали свій шлях з досить раннього віку. І можна сказати, що ви з дитинства мріяли бути футболістом? Як сталося, що ви обрали футбол для себе? Батько говорив, що я постійно з м'ячем був, щоб не розбивати хрусталь, який родителі собирали у себе на шафі. Вони відвели мене до секції футболу. Вікна били? Я бив вікна, але не у себе вдома, а у чужих. В себе не бив. Зараз вже діти мріють заробляти, кимось стати, бути впізнаними. Тоді ми просто займалися, і я думав, що якщо мене буду одягати і кормити, це достатньо ми добили, щоб займатися футболом. І ми займалися, тому що ми це любили. Да. Тому я прийшов, я думаю, мені цей спорт подобався. Да, і... Так може тоді і є результати, коли людина не думає про винагороду? Якщо взяти сухий остаток, так і є. І ще раз повторюю, бажання та любов. Безкорисна любов. Цей спорт недовговічний, десь до 30 років і все. Генетика у кожного. І це як ти до себе відносишся. Як ти за собою слідкуєш, що ти їш, як ти відновлюєшся, як ти думаєш. Ці всі складові є у вас, так? Я розумію. В мене складові ці прийшли по ходу. Коли в тебе є приклад твого друга, твого товариша по команді чи тренера, це значно легше досягати. Хто був вашим вчителем? На кого ви рівнялись? На кожного тренера, який був в мене послідовно в команді. Я був маленьким хлопчиком, у мене був тренер. Я дорослішав, з'являвся другий тренер. Кожен мені щось давав. Навіть якщо тренер попадався жорстокий, я вчився бути сміливіше. Я загартовував свій характер, я не здавався, я в себе впитував як губка. Не хотілося все покинути, розізлитись на тренера і більше ніколи не займатися футболом? Такого не було. Мені хотілося доказати йому, що він не правий в чомусь. Це мотивація. Дуже часто ми дивимося, як тренери слідкують за своїми футболістами, за своєю командою, за результатами. І ми бачимо, що це настільки важко тримати свою увагу, хвилюватися за кожного спортсмена. І от ми знаємо багато прикладів, коли тренери не витримували. Чи витримуєте ви оце навантаження? Якщо тренер буде відноситись до своєї команди, до дитячої, юнацької команди, як до своїх дітей, це значно легше. Тому є приклади тренерів, більш успішних,
коли в нього є сім'я і діти. У вас є свої власні діти, і ви знаєте, що потрібно їм сказати, в який час підтримати, а коли, можливо, і штурхана трохи дати. Так, да, у мене двоє дітей, двоє хлопчиків. Я розумію, як вони реагують, які слова для них важливіші. Оце, може би, да, мені допомагає. Вони теж будуть футболістами? Старший пішов по другому путі. А молодший займаєтеся і подивимося, що буде. Угу. Чи хотіли би ви своїм дітям такої ж долі? Наскільки вона складна? Якщо поставити їх на моє місце і дати пройти той шлях і стати тим, ким я є, то я думаю, що так. Да. Що вам дам футбол? Все. Я отримав якусь незалежність, я познайомився з багатьма людьми. Я сижу тут з вами благодаря футболу. Ви б мене не позвали, якщо я був інший, або не той, хто я є. Це благодаря футболу, я тут сижу з вами. Які найважливіші нагороди у вашому житті? Кубок України, який я здобув з Шахтарем, це мій перший трофей. Третє місце з Дніпром, коли я приїхав сюди в перший раз 25 років тому назад. Друге місце з Металістом, той шлях, який ми пройшли на Чемпіонату світу у 2006 році. Кожна команда, кожен гравець кладе свій кирпіч в цю стіну, яка називається досягнена України в спорті. От ми кладемо. Хтось менший, хтось більший, але це вся стіна. А все ж цю стіну потрібно пробивати і йти маленькими кроками, але все одно досягати найбільших результатів. От ви сказали, що все ж наші спортсмени сильні, витривалі, вони могли би, але їм потрібні умови. Чи проводите ви переговори, перемовини з власниками клубів, щоб можна було все ж підняти український футбол на вищий щабель? Власник на свій розум розпоряджається коштами. На свій розум. Він вважає необхідним, він це зробить. Вважає другорядним, він подумає. Це бізнес. Якщо власник розуміє і власник готов розстатися з грошима, на соціальні проєкти раді майбутнього, як би не звучало це пафосно чи банально. Ну таких, мабуть, мало, так? Одиниці. Вони, мабуть, є, ми можемо приклади привести. Є такі. Ми нічого не зможемо зробити. Ми повинні прийняти так, як є. Ми мріємо, а як буде? Ваша мрія, яка найголовніша, найважливіша? Мені б хотілося, щоб ці діти, які є в академії, принесли якісь здобутки, і ми б ними пишались. Через нашу академію пройшли такі гравці, які зараз грають в збірні. Це і Андрій Лунін, це і Міша Мудрик. Вони займались тут, ми їх бачили, ми бачили, як вони росли, які якості в них були, як ми прогнозували, ким вони стануть. І це для тренера найбільш перемога. Чи не мріяли би ви вивести нашу збірну на світовий рівень, от цим зайнятися, таким великим проєктом? Це повинна робити і команда, однодумці, це по-перше. Сигнал зверху, і тоді це можна робити, да. Як ви взагалі вели себе на полі? Спочатку хвилювався, коли був молодший, потім я зміг з цим боротись, успокаював себе. У нас у кожного свій менталітет різний, психологія. Хтось терплячий, хтось нервний, хтось трошки злий, хтось добрий. А ви який? Я терплячий 100%. Терпи, чекай свого шансу, так по кругу. Хто не може цього зробити, тот випадає. Хтось злиться, ругається з тренером, нервує, психує, кидає, винить всіх вокруг себе, тільки не себе. А якщо ти будеш обвинувати тільки себе во всіх гріхах, і це саме краще. Всім легко жити. Оце ви так себе виправляли постійно? 100%. Я в усьому винен, я так собі говорив. Що б со мною не траплялось, це я в всьому винуват. Вокруг мене що відбувається, я винуват. Можливо, не я, але я винуват. І все. Була така прикрість? Чи була така ситуація, яка збила вас з ніг? Дуже часто таке було. Дуже часто я попускався помилок. Підводив команду. Не міг втриматись, я хотів більш користі принести команду і получав картки жовті, червоні. Мене могли
з поля вигнати, да, і підводив команду, і я розумів, що... А що то було? Це така експресія? Ну, ти от тебе тренер випускає, да, допоможи команді, нам тяжко, ти повинен, да, відібрати м'яч, помочь команді, і ти виходив, да, і ти настільки ти жаждав цього. Ти раз збив жовта, два жовта. В мене був такий сезон, я отримав там 4 червоні картки. І дві з них я там за 5 хвилин я отримав, дві жовті, мене удаляли. Да, і... Тільки вийшов, це ж взагалі, ну, хотів як краще, а вийшло все, так. І, да, і мене виганяли, все, і що я ще робив? Добре, що я міг себе здержати, не вдавався, я ні в які тяжкі. А хвилювалися, що взагалі можуть вигнати з команди, наприклад? Виганяють з команди за якийсь режим можна нарушати, щось таке зробити. Пересікти якусь черту, а за таке ж не виганяють. Оштрафувати, да, могли. Багато футболістів виходять саме на такий високий рівень тільки через те, щоб мати фінансовий достаток і фінансове благополуччя. Все ж, як би ми не хотіли, але все ж бізнес, мабуть, грає роль. Що для вас важливо було? От ви сказали, що ви на самому початку взагалі про гроші не думали. Але ж коли з'явилася сім'я, двоє дітей, мабуть, це питання вже стало гостріше. Коли я жив з батьками і моя перша зарплатня була, мабуть, $50, мабуть, так, да. Я з радістю міняв їх на гривню, скуплявся, приносив домой, що міг. Там якесь пиво батько покупав, він любив пиво, любить пиво, і, там мамі якісь там делікатеси. Ну, скуплявся все, я приносив, оставляв собі на проїзд, щоб мене доїхати назад. На тренуванні назад і все. Мені цього було достатньо. Я жив вдома у батьків, одяг в мене був. Це в якому місті було? В Луганську. Одяг в мене був, батьки мене кормили, на тренуванні там речі прали, їздив на ігри, там кормили. Ну, все було в мене чудово. То, коли вже приїхав в Донецьк, почав жити сам, тоді я розумів, що я за себе буду відповідати і вже це моя відповідальність, да? Накупити собі на квартиру. У вас все вдалося в житті? Є такі речі, про які ви шкодуєте? Може, чогось не зробили? Кожен з нас про щось шкодує. Я не бачив ні одного чоловіка чи жінку, яка б казала, я все зробив правильно. На те є життя. Ми повинні робити помилки, щоб вчитись. Ти зробив помилку, не повторюй її, якщо вона принесла тобі горя. Ну, ти навчись. З вами коли спілкуєшся, розумієш, що ну, дуже багато таких позитивних якостей. Але ж відомі люди переважно мають щось ще таке, темний бік. Чи є у вас він? Покажіть мені, у кого немає. Він є. Він є там. Я можу про це не розповідати, можу ділитись. За кермом я не їздив ніколи, коли міг випити. Це так для мене табу було. Курінню я ніколи не курив. Ну, позитивний. Ні, курив. Ні, в дитячому році, да, ми бігали, курили. Це таке було. Ну, тоді, Олег Шилаєв, який? Як людина, як спортсмен, як футболіст, як тренер. От який він? Ну, він різний. В житті я спокійний, я, опять же, терплячий. Я там не конфліктний в житті. В спорті, да. Ми заводимося, матюкаємося, ругаємося. Я не люблю програвати, навіть зараз, коли ми граємо ветеранами. З дітьми я теж різний. Хлопчик, якому 7 років, да, ти один, якому 17, ти другий. Ти повинен диференціювати відношення до дітей і бути різним із ним. Чи хотіли би ви, щоб ваші наставники чомусь у вас повчилися? Мої наставники? Так. Чи є щось із того, що ви зараз могли би навіть їм показати як приклад? На прикладі навіть батька. От батько був за мною таким. І я розумів, що він такий, зараз розумію. Тоді я думав, чого ти на мене кричиш, ти несправедливий до мене. Я ж такий. Ну, а батько такий, я його приймаю зараз як друга, я кажу, ну чого ти на мене там кричав? А він дуже любив дисципліну. От батько в мене любив дисципліну, він такий з характером. Да. Так же і тренер. Є такі, щоб я рекомендував би їм не так кричати. Не так кричати на дітей. Да? Це і зараз є такі тренера. Коли ти кричиш на дитину, ти вбиваєш такий цвях в нього, цвях помилки. І він запам'ятовує.
Він ж то робить, і цей твій голос, громкий голос, він ховається як равлик. Він потім не буде робити, хоч він повинен це робити. Він пробив поворотом, якщо тренер крикне, куди ти б'єш, він в слідчий час не ударить, він побоїться. От тренер повинен так розмовляти і так об'ясняти своєму там, футболісту, щоб роби по-іншому, підказувати, але не кричати, щоб дитина не боялась зробити помилку. Дякуємо вам. Це був Олег Шилаєв, заслужений майстер спорту України, спеціально для телеканалу «Відкритий».